Студенти Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів не просто пройшли виробничу практику, а й прикрасили «Альма-Матер». Арт-об'єкт – садове крісло – виготовили здобувачі освіти групи номер 43 за професією електрозварник ручного зварювання під керівництвом майстра Пономаренка Миколи. Крісло встановлене у парку біля будівлі Смілянського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів.